У РФ стався вибух на нафтопереробному заводі, є загиблі. У місті Кстово Нижегородської області РФ стався вибух на нафтопереробному заводі «Лукойла». Про це з посилання на місцеву адміністрацію і екстрені служби передає «Комерсант». Згідно з наявною інформацією, в результаті події загинули четверо робітників. Як повідомляється, вибух стався під час підготовки до планових ремонтних робіт резервуара об'ємом 10 тисяч кубем. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що в Росії на заводі з виробництва вибухівки в місті Бійську стався вибух. За матеріалами сайту news.gr.com.